як і звичайно, верміферма Фаланстера. Ми розмовляємо про Zero Waste. Ось я сьогодні Михай з вами і Надія сьогодні буде моїм асистентом. Я передаю їй цінний опит, який ми пережили на верміфермі. Так, что у нас будет? Мы сегодня прокомпостируем, это компостейшн. Ось, після компостирования мы что робим? Я трохи розповіду історію ось гэтага контейнера. Ось, все, Надія, починай. Я буду... Да, Надія принесла з собою парешки органічні, їх можна приносити кожний понеділок у 20:00, і ми робимо вермісешн. Да, отчиняй. Ось, гэта можна адчиняць. Да. Не бойся, там будзе шмат мух. Ось, мухі, мы вже їх, бачите, Да, будзе шмат мух. Мы ось придумали такую штуку з Льохой. Льохи сьогодні нема, але ён обов'язково буде в наступних випусках, яка спиняє кількість мух. Ось, глядите, я зараз підіймаю, тут є трошки мух, да? Їх насамрэч не шмат, просто їх треба акуратненько страхануть і поглядим, що у нас тут відбувається. Да? Ми закладываем картонкой. Для чого картонки? Картонки дозволяють, поросло там на нейк. Картонки дозволяють утримувати вільгаць. Ось, утримувати вільгаць по всій поверхні, і черві тоді повзають не тільки по низу, да, ось, не по низу, вони повзають у тим ліку поверхні. Ми зараз перевіримо це, да? Ось. Так, значить, що ми робимо? Ну ось вони повзають тут. Да. Коли вони проростають, червячки повзають, ось бачите, там ось. Я навіть можу на лопатку так вот, как было бачно, ось, глядите. Ось їх движуха. Это ті, хто створяє гумус. Ось. Ну, сьогодні ми, коротше, да, я допомогу Надії, трохи визволю більше місця для того, щоб закомпостувати тільки що прибывшее сміття. Закладываем? Да, можно. Это бананчик. Да. Ну як я на банан берусь? Ну, да, так, берусь так, банан, так. нормально. Куча молодняка налетела на банан. Ось. Так руками взяла. Глубоко, ты любишь глубокое погружение. По локоть, это я называю по локоть. Мама, мне тоже выгружать? Да, можешь. Ось, гляди, куда выгружай, да? Давай, ты будешь выгружать. Може, капушка, не спешайте так. 70 грамм? Конечно, все нормально. Бананчик. Ага. Ну, если популяція така є, чим цікава ось ця блакитна скриня? Тим, що вона тут без аерації. Чисто зверху відбувається аерація. Ми ніде не пробивали снизу дірок покуль. Чому ми не пробивали? Тому що лень. І це зробимо трошки пізніше, коли принесемо шуруповерт на базу. Ось, це основна фішка. Але поглядите, що тут у нас є. Тут у нас є картон, да, ось різний. Картон, трохи глеби, ну і червячки тут, короче, повзають такі, да. Зараз, короче, буде куча органіки, тут такий розгон червей отримається. Ось деритують так само штуку. Для того, щоб класно закомпостувати, треба помістити, значить, трохи глеби знизу, для того, щоб дренаж був. Ось одразу на самий низ і на самий верх не треба класти, бо на самий верх шмат мух, на самий низ шмат вермічая. Коли вермічай, ну, це така вадкость, яка виділяється з різних парештків, і вона, що вона робить? І вадкость витікає. Коли витікає шмат вадкості, да, викидаю. Ось сюди, правильно, давай. Ось так опрацьовуємо. Да, конечно, блин, персики. Я такі їм. Я не кислая. Давай, викидай, але я такі їм. Ось так. Гэта Надія. Гэта буде ход Надії. Принести. Треба їх трошки розтусувати. Ось, і засипати. До речі, ось у гэтым не так шмат гэтага, не так шмат червячков, яны ёсць, ось бачите, ось яны ёсць, да? Ось яны ёсць, але у параўнанні з папярэднім іх амаль, ну, тут нашмат меней. Чаму тут іх нашмат меней? Таму што тут быў зрэлы компост, ось, давайте, денешься. Смотри, мам, смотри. Да, тут быў зрэлы компост, і таму мы тут уже червячки не так активно тусовались. Мы зараз их
разганяем, гэта значыць даем ім шмат ежы, каб яны зноў павялічылі колькасць, павялічылі колькасць коканаў, гэта самае галоўнае. Вось і да, і будзем глядзець, што адбывацца будзе з гэтым кантэйнерам. Карацей, на сёння у нас все, хопіць відосаў. 3 верасня, дзень чарвя, будзем дзеліцца досведам з ворм-кітамі, такімі камплектамі чарвячкоў, каб кожны мог пачаць сваю верміферму. Вось, і каму спадабаўся відос, подписывайтесь на канал, лайкайте и вообще. Вот с вами был Михась, Надея, там Сёма з нами еще стоит. Все, покуль.